16-річну Сабріну Турку, яку звинувачують у викраденні 9-річного Андрія Єфімова, Малиновський районний суд відправив під домашній арешт. Це максимальний запобіжний захід, який можливо застосувати до неповнолітньої затриманої. Сама дівчина дає дуже туманні пояснення свого вчинку. Я прийшла, гуляла з племянницею, бачила його, він сидів біля площадки. Взяв його, він хотів зі мною піти погуляти. Я пошла с ним, гуляла на Дерибасовске, потом пошла на привозику. Потом он начал плакать. Мы пошли с ним ко мне домой, там у знакомой своей. Домашній арешт Сабріна Турку проведе у напівпідвальному приміщенні в провулку Нечепуренка, яке як службове житло отримала її матір. Враховуючи незрозумілі відповіді дівчини на наступному засіданні, суд схвалив друге клопотання прокуратури та направив дівчину на 2 місяці до обласного центру психічного здоров'я для проведення комплексного обстеження в умовах стаціонару. Друзі матері викраденого хлопчини кажуть, що задоволені діями суду. На сегодняшний день мы очень довольны результатом, решением судьи о принятии и назначении психиатрической экспертизы на срок 2 месяца, даже не месяц, как должны были. За это время мы попытаемся выяснить, является ли ее мать, как она называется, ей какой-либо родственницей. Подробности мы дадим объявление во все СМИ, чтобы, может быть, они еще какие-то преступления совершали.